Юні, сильні та спортивні. Українська команда посіла перше місце на чемпіонаті світу зі змішаних єдиноборств серед дітей, юнаків та юніорів. Молоді спортсмени вибороли для України 52 медалі. В Києві відбулася церемонія нагородження національної збірної, яка нещодавно повернулася з Болгарії. Про непростий шлях до перемоги і переможні здобутки в сюжеті Наталі Ткачук. «17 золотих, 18 срібних та 17 бронзових медалей привезли українські спортсмени з чемпіонату світу зі змішаних єдиноборств. Україна посіла перше місце у командному заліку, випередивши Сполучені Штати Америки, Росію та ще 20 країн світу. Ну, в цьому році у нас не було конкурентів, ми побіділи всіх. 17 раз звучав гімн України в залі, де приходив турнір. І всі п'єдестали були з українським флагом, тому що були і срібні, і бронзові медалі. У Болгарії змагалися 68 українських спортсменів віком від 12 до 17 років. 13-річна Альбіна займається змішаними єдиноборствами з 3 років. У спорт дівчинку привела мама-тренерка. З чемпіонату світу я тренувалася дуже усердно. У мене було по 2-3 тренувальні в день. Я так уж сильно не волновалась, тому що знала, що приїду домой тільки з першим місцем. 15-річна Марія показала у збірній найкращий технічний результат. Перемогла у всіх 4 поєдинках. Мені здається, найважчим поєдинком був фінальним, так як там він був найемоціональнішим, його не можна було програти. А також в фіналі була найбільш сильніша суперниця, вона була сильніша інших фізично. Головний тренер української збірної Вахабжан Муратов каже, що у змаганнях важлива не лише фізична сила, але й моральна підготовка. Діти 12, 13, 14, 15 років, вони проводили бої по круговій системі. Тобто це було приблизно 4, а то і 5 боїв в день. Тобто вони за один день провели 4-5 боїв. І тут виходило на общий план не тільки техніка, а й сила, да, ще плюс моральна підготовка. І в цьому аспекті наші ребята показали себе найсильніші. Будь-які змагання подібного рівня не минають без травм для спортсменів. Головне у таких випадках – вистояти до кінця. Це в мене була просто травма, я її отримав в полуфіналі. І мені було трохи тяжко в фіналі з ним боротися, битися, бо боліло плече. Незважаючи на біль у плечі, 17-річний В'ячеслав виборов для української збірної золоту медаль. Ми є членами Міжнародної федерації змішаних єдиноборств і являємося однією з найсильніших збірних на планеті. І ми цим останнім чемпіонатом світу, який відбувся в Софії, серед дітей, юнаків, юніорів, ми підтвердили і загальнокомандне місце здобули перше. Переможці не збираються зупинятися на досягнутому. Найближчим часом знову готуватимуться до боротьби за чергові золоті медалі. Наталія Ткачук, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».